Ефір разом з Вадимом Денисенком, радником міністра внутрішніх справ. Вадиме, вітаю. Вітаю. Сьогодні мало би, за запевненням Ірини Верещук, відкритися чергове вікно можливостей для виходу з Маріуполя. Зелений коридор гуманітарний, можливо, запрацює. Є шанси, що він хоча б перед Великоднем дасть можливість людям врятуватися? Ну, ми на це сподіваємося, але кожен раз з будь-яким гуманітарним коридором, особливо з маріупольським, ситуація така, що це як ти не розумієш, в принципі, в який момент воно може піти нормально, в який момент може піти, не дай Бог, не в ту сторону. Тому зараз ми сподіваємося, що в 11-й годині з 11-ї години відкривається цей гуманітарний коридор. Будемо сподіватися, що не зірветься. Ну, кілька днів тому з'явилося запевнення митрополита Онуфрія, що він готовий пройти хресною ходою до самого Маріуполя і вивезти звідти так само назад хресною ходою цивільних і поранених. Що це означає і чи може на це погодитися російська влада, якщо вони сказали, що ніякого точно великоднього перемир'я зі свого боку не планують? Ну, в принципі, я думаю, що будь-яка людина, яка хоч трошки цікавиться релігійною ситуацією в Україні, чекала щось подібне від Онуфрія уже майже 2 місяці. Але, на жаль, із того, що для мене є поки що песимістичним, це те, що він не звернувся до свого керівника, патріарха Кирила, керівника Російської православної церкви, і не затягнув його в цей переговорний процес. Поки що це ініціатива тільки представників Московської патріархії на території України. Дуже хотілося б, щоб їм щось вдалося. Дуже б хотілося, щоб справді ця хресна хода вдалася і вони змогли зайти до Маріуполя і вивезти іще якусь частину людей. Але поки ми не чуємо взагалі ніяких заяв від Московської патріархії із Москви безпосередньо, ну, поки що виникають дуже багато сумнівів, що це буде супервдалою операцією. Хоча, знову ж таки, як і в попередньому випадку, як і з тим коридором, який на сьогодні вже нібито узгоджений, все міняється кожні, наскільки я розумію, все може помінятися в будь-яку хвилину. Тому будь-які гуманітарні ініціативи – це плюс. Чи вдасться, не зрозуміло. Ну, а наскільки, на твою думку, потрібен дозвіл Онуфрію на таку хресну ходу з Москви? Наскільки, кажуть інсайдери всередині церкви, там теж зараз російської православної в Києві, я маю на увазі, в Україні, там теж зараз відбувається своєрідний розкол, частина тягне далі за Москвою, але частина готова оголошувати демарш. І це би могло зробити цю церкву суб'єктнішою в Україні. Ну, я, чесно кажучи, не вірю ні в які демарші на цей момент. Тобто вони чекають, чим закінчиться війна, і поки вони насправді ні про які демарші не говорять. Є якісь точкові моменти на середній і нижній ланці, а якщо говорити про єпіскопат, то поки що говорити про демарші, на жаль, не доводиться. Ситуацію в Маріуполі міг би також спробувати вирішити генсек ООН, який спочатку має намір 26, здається, квітня приїхати до Москви, а 28-го до Києва. Тут є якісь шанси, чи це ритуальні поїздки? Ну, в принципі, шанси завжди є. Чим більше подібних контактів, тобто навіть якщо вони є безрезультатними, все одно це плюс. Тому що будь-який переговорний процес завжди краще, ніж повна відсутність переговорного процесу. Станом на зараз, наскільки я розумію, Путін не готовий ні до яких переговорів, і він не збирається вести ніякі продуктивні переговори. Це моя особиста точка зору. Чи вдасться щось змінити за наступні ці кілька днів, тому що, ну, 3 дні – це дуже багато в нинішній ситуації. Напевно, все буде залежати від того, як буде розвиватися ситуація на полі бою. Тому що, з моєї точки зору, будь-які переговори залежить виключно від одного, від того, яка ситуація зараз на Донбасі. Путін завжди вів свої переговори тільки з точки зору сили. Коли він вважав, що в нього сильна позиція. Поки що в нього сильної позиції немає, і якщо її і не буде, можливо, він змушений буде сідати за стіл переговорів. Зрозуміло. Дякую за ці роз'яснення, Вадиме. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ, був з нами в ефірі всеукраїнського телемарафону. Продовжимо.